Здравствуйте всем, кто присоединился к нашей трансляции. Неожиданный такой момент. Мы узнали про то, что сейчас здесь будет происходить кое-что очень удивительное и интересное. Пока не буду раскрывать секрет, но мы находимся у торгового центра Плаза. Люди возвращаются с работы, заводчане. Но скоро, кажется, в данном месте ждет небольшой сюрприз. Так что, если есть желание, можете подойти к нам, кто нас смотрит, либо же выглянуть в окошко, либо же смотрите наш стрим, repost.com.ua, наш сайт. Мы находимся в торгового центра. Расходится швидко. Які враження, діти? Які враження? Дуже чудові. Подобалось вам співати? Так. Дітки кажуть, може іще або один раз тут, або спробувати піти на проспект. Так що, йдемо на проспект. Ще хочете співати? Так! Дуже змалу, швидко дуже. Ну що, тоді формуємо команду, йдемо ще на проспект, так? Так! Дуже добре, бігаємося. Все погано. Йдемо на проспект. Папа, йди туди. Щойно відбувся флешмоб біля торгового центру Плаза. І зараз таке спонтанне рішення прийняли діти. Ми йдемо на проспект, тому що вони хочуть співати ще. Їм дуже сподобалось, акція була дуже такою короткою. І вони хочуть. Пані Оксана, розкажіть, які враження у вас? Та нічого, нормальні враження. Просто я думаю, що, ну, в принципі, по ідеї, люди мали би приєднатися, слова то знають всі, але ми трошки якісь, ну, як дикі чи що. Ну, може, просто для Южного такі акції, вони незвичні? А, ну так, якби це ми вийшли на вулиці Львова, я думаю, що тут би вже таки всі вибігли і співали, тут ми трошки, ну, але нічого, хтось має починати. Ну, ви бачили, як люди здивовано? Ні, ну, люди, але люди були, не було негативу, всі так, ну, гарнесенько, діти задоволені, це головне. Діти хочуть ще, продовження. Так, переходить поки зелений. Ми маємо вчити дітей, переходить в раду. Саша,
Остап, ось Андрій. Хлопці, які враження, розкажіть, будь ласка. Гарні враження. Дуже гарні. Ну, виконання гімну, воно якось надихає? Як у вас? Як ви реакцію людей спостерігали? Реакція така... Деякі почали зніматися на телефон, деякі просто проходили. Напевно, дуже переробилися на роботі. А чого ви очікували взагалі? Ну, не знаю, ми думали, що будемо співати в самому приміщенні, а не... Всі такі. Ну, от в Копійці так сказали нам. Але ми поспівали на вулиці, бо там, напевно, місця більше. Все так. А у вас які враження? Ви часто берете участь у флешмобах? Флешмобах? Ну, таких, що співати, так. Такі, що танцювати. Ні. А у нас в Южному це взагалі проводили колись такі флешмоби, коли співати? Ну, ми на такому флешмобі перший раз. Ще був день народження в Сочі. А чому сьогодні саме? Сьогодні день такий визначний. 150 років пройшло з першого дня виконання гімну України. 200 років. 200 років як? З дня народження Михайла Вербицького. А 10 вересня буде як 150 років його виконання. Перший раз дали виконання. Дякую вам. Учні 4-ї школи пам'ятають дати визначні нашої української історії, і от вони вирішили саме так її відзначити. Запрошують всіх приєднатися. Кажуть, що дехто дивується, що люди не підключаються, не співають разом з ними. Але ж ми розуміємо, що Южний взагалі-то місто, де такі акції, вони не є такими поширеними, тому, мабуть, це лише початок. Початок того, коли люди почувають себе вільнішими і можуть потім якось більше розслаблено себе почуватися, коли бачать подібне. У нас трохи падає зв'язок, але ми будемо залишатися на трансляції, наскільки це можливо, але мені дуже тривожить те, що дуже поганий у нас інтернет зараз. Ось ми бачимо, великою колоною рухаємося на проспект. Сьогодні гімном. Вертовуся з роботи. Дехто посміхався, а дехто не дуже. Ось так. Ні, Фа, простай, Фа. Ні, Фа, сиди. А що у вас на плакаті написано? Покажіть, будь ласка. 200 років великому композитору і музики гімну України. А давно гімн вивчив? Давно вивчив слова гімну? Так, ще в другому класі. А, який ти молодець. Всі знаєте гімн, дуже? Так. Добре. Так. І перший, другий куплет? Так. Молодці. Як вам сподобалося сьогодні виступати? Дуже. Це ж наші солістки. Ага. А ви вперше починаєте? Вам перші... Вам не страшно було? Ні. Ні? А як ви взагалі готувалися? Це ж має бути спонтанно, так ви виходите і починаєте співати, да? Так? Так. Спочатку репетиції дали першу ноту, ми її запам'ятали і співаємо, і не хвилюємося. Ага. Тому що хвилювання приводять тільки до гіршого. Так. То треба завжди вийти заспівати так, щоб всі сподобалося. Всім було до душі. Тільки не можуть таке зробити. Інші школи не можуть. Вони не святкують такі свята. Ну чому? Може вони захочуть до вас приєднатися? Але що ми хочемо всім людям, щоб вони з нами святкували. І тому ми будемо такі послабити.
Запрошуєте всіх, так? Да? Так. Я болгар. Ми на проспекті. Ваш плакат. Дивіться на мене. Саша. Дякую. Олено, що ми робимо? Ми готуємося. Готуємося. Я так розумію, що мабуть зараз. Ну, автобуси. А ви будете зустрічати наших працівників? Ну, я так розумію, що так, бо я ж так само тільки учасник. Не організатор, не учасник. Що... Ми в прямому ефірі. Ну, то як зараз? Дівчата сказали, що ми чекаємо працівників наших. Нашого заводу. Присоединяются к нам люди, у нас чуть-чуть падает связь наша, все восстановим. Для тех, кто к нам только что присоединился, хочу рассказать, что Родина Українська учень 4-ї школи тільки що провели такий флешмоб, де вони співали гімн України біля торгового. Це в цей час працівники нашого заводу поверталися з роботи і могли бачити такий масовий, яскравий спів, де було багато дітей. Трішечки крутити назад це відео і побачити, що там є запис, як це все відбувалося. Зараз ми чекаємо на працівників інших підприємств і виходять на площі, у нас ось тут повертаються ми додому. І діти будуть їх зустрічати так само з гімном України, і вони дуже хочуть, щоб до них приєдналися дорослі, бо хоча б подарували їм свої. Це важливо насправді. І якщо у вас хтось зараз їде і буде виходити тут на
нашому, то перекажіть їм, нехай вони посміхнуться дітям, бо діти дуже, того хочуть. Це зараз наша, наші, вони такі, перші, хто співають, вони починають співати, приєднуються до цих дівчаток, приєднуються. Умова флешмобу така, що це має бути несподіванка. Тобто, начебто тут всі просто гуляють, сюди граються. Ось несподівано для всіх починається. До речі. Була перша, спершу була така думка, або навіть наміри такі були, щоб провести комусь у торговій мережі, у супермаркеті, в копійці, що вирішили попередити адміністрацію про те, що буде відбуватися такий захід, щоб вони дозволили зйомку. І адміністрація копійки на одеському рівні, вона заборонила це дійство. Вони не дозволили проводити в них. Ну, може це і не краще, то вийшло у наших виконавців попередньо. Зв'язок, вибачте, будь ласка, бо він не постійний. Що, починаємо? А, вже є така версія. Що, пані Лесю, а поки що ми чекаємо. Розкажіть, будь ласка, про відмовилися від першоначального задуму співати в копійці. Ну, чесно сказати, ми думали, що опит це природній, розумієте, і що не потрібно так ніби домовлятися, когось просити. І сьогодні, коли нам сказали, чи ви питали у копійки, ми думаємо, на просяк випадок спитаємо, щоб не було проблем у засобі масової інформації. До пані Оленки, то вона сказала, що вона зв'яжеться з цим керівництвом і тоді нам дасть вже ніби дозвіл. Але буквально це десь пів на п'яту ми з нею ще розв'язалися, і вона сказала, що ніби немає зв'язку з керівництвом, і сказала, що ніби не можна. Тому ми вирішили вийти на вулицю до людей, тут можна все. Повернемося ще до цього питання. Yeah.
Скажите, а вы с работы? Это все с чего? А сегодня исполнилось 200 лет с дня рождения Юрия Вербицкого, с того, кто написал. И вот дети решили вот так встретить наших работников. Да, конечно, жалко детей, что растут вот так вот. И акция, конечно, хорошая. Понравилось вам? Да, конечно. Душераздирающе. А почему-то все вышли и так ушли мимо, даже не остановились. Не знаю. Дети так хотели внимания. Ну, спасибо вам, что вы послушали. Ага, вирішила все ж таки піти до копійки. Бачите, як ініціатива яка у дітей. З кожним виконанням вони ще далі і далі хочуть вітати наших южниців. Обурюєтесь, так? Ні, та просто дуже якось так дивно, що коли ми були біля плази, далі хоч трошки зупинялися, ну, елементарно, це так смагали, посміхалися, так, да, якось навіть підспівали. Тут люди розбіглись просто від таке відчуття, що тут щось таке страшне відбувалося, всього-навсього наш український державний гімн, я не розумію людей просто. Ну, я теж це помітила, що вони вискочили як одна такі. Одна жінка з автобуса затрималася, одна жінка. Вона стояла насправді дуже така зворушена цим дійством. Для неї хотілося розбивати, що ну більш дивно, це дуже дивно. Це... Жалко. Бачу, що... Це не вбиває, ділить нас... Вибачайте, що падає на зв'язок, іноді, о, є багато, то багато, то немає інтернету взагалі. Ось акція планувалася взагалі-то, планувалася спочатку в двох місцях, потім в одному, а зараз, бачите, дітей такий виникає ентузіазм, який я вже боюся навіть сказати, що буде потім. Я бачу, що вони кувати і дарувати цей настрій всім. Дівчат, як враження? Нам сподобалось, дуже класно, нас всіх об'єднує. І стараємося людям показати. Ага. А не засмутило вас, що там трохи не зупинилися люди, може, подивитися? Ні, все ж таки люди прийшли, дивилися на нас, і ми дуже раді. Давно ви вчили їм, до речі? З першого класу, так. Ага. Всі слова знаєте? Так. Повністю? Так, ми трохи відстали від основного. Привіт. Дітей. Нам вам не в ту сторону, туди. Зараз вирішується момент, де
де діти будуть співати. Ви не втомилися ще? А скільки разів ще готові співати? Зараз спробуємо засняти реакцію людей. Пару слів для нашої прямої трансляції. Розкажіть нам, будь ласка, про вашу ідею сьогодні, коли вона виникла, як ви опланували реалізувати, як вийшло?